Слава Україні розпочалась 447-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Близько 3:30 ночі 16 травня 2023 року російські окупанти атакували Україну з північного, південного та східного напрямків 18 ракетами різних типів повітряного, морського та наземного базування. З 6 літаків МіГ-31К було випущено 6 аеробалістичних ракет Х-47М2 «Кінжал», 9 крилатих ракет «Калібр» з кораблів у Чорному морі та 3 ракети наземного базування С-400 «Іскандер-М». Усі 18 ракет знищені силами та засобами протиповітряної оборони Повітряних сил Збройних сил України. Протягом минулої доби зафіксовано 2 ракетних удари по Костянтинівці Донецької області із застосуванням ворогом ЗРК С-300. Крім того, Російська Федерація завдала 48 авіаційних ударів та здійснила більше як 50 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ймовірність подальших ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою, адже ворог не припиняє тактику терору. Противник зосереджує основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Минулої доби відбулось 49 бойових зіткнень на зазначених ділянках фронту. В епіцентрі бойових дій і надалі залишається Бахмут та Мар'їнка. На Волинському та Поліському напрямках ознак формування наступальних угруповань ворога не виявлено. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Єліне, Медведівка і Мурав'ї Чернігівської області. Вовківка, Манухівка, Стукалівка, Іскрівщина, Волфине, Шпиль і Степок Сумської області. А також Козачолопань, Гоптівка, Лук'янці, Гатище, Бударки, Нестерне, Кругле, Землянки, Стариця на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник не припиняє спроб покращити тактичне положення. Минулої доби ввів безуспішні наступальні дії в районах Масютівки та Новоселівського. Завдав авіаційного удару в районі Кислівки. Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали Дворічанське, Кам'янське, Красноперше, Митрофанівка, Фиголівка, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Кіндрашівка, Куп'янськ, Кислівка, Табаївка, Берестове Харківської області та Стельмахівка Луганської області. На Лиманському напрямку ворог минулої доби наступальних дій не проводив, завдав авіаційного удару в районі Спірного. Артилерійських обстрілів зазнали, зокрема, Макіївка та Пілогорівка Луганської області і Верхньокам'янське та Спірне Донецької. На Бахмутському напрямку ворог продовжує вести наступальні дії. Тривають важкі бої за Бахмут. До того ж, протягом доби, що минула, противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку населеного пункту Іванівське. Від ворожих обстрілів постраждали Григорівка, Богданівка, Бахмут, Іванівське, Ступочки, Дружба, Олександрошультине, Північне, Залізне, Петрівка, Торецьк та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку противник вів наступальні дії поблизу Авдіївки. Успіху не мав. Завдав авіаційних ударів по Авдіївці. Обстріляв з артилерії Степове, Ласточкине, Авдіївку, Первомайське та Карлівку Донецької області. На Мар'їнському напрямку підрозділи Сил оборони України відбили численні атаки противника в районі міста Мар'їнка. В той же час ворожих обстрілів зазнали Красногорівка, Гостре, Георгіївка, Мар'їнка та Новомихайлівка Донецької області. На Шахтарському напрямку протягом минулої доби ворог здійснив обстріли населених пунктів. Серед них Вугледар, Пречистівка, Новоукраїнка та Шахтарське. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії. Завдав авіаційних ударів по населених пунктах Вільне Поле Донецької області, Малатокмачка Запорізької та Станіслав і Кізомис на Херсонщині. Поміж тим здійснив обстріли населених пунктів Бурлацьке, Вільне Поле, Новопіль Донецької області, Ольгівське, Малинівка, Гуляйполе, Залізничне, Гуляйпільське, Білогір'я, Малатокмачка, Оріхів та Кам'янське Запорізької області, Нікополь Дніпропетровської області, а також місто Херсон. Противник і надалі продовжує цинічно використовувати заклади освіти тимчасово окупованих населених пунктів у своїх цілях.
Так, у будівлі однієї з місцевих шкіл міста Ясинувата Донецької області російські окупанти використовують для розміщення особового складу. У дворі школи схована військова техніка. Підвальні приміщення служать як укриття. Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 9 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника, а також 7 по зенітно-ракетних комплексах противника. Знищено 6 ударних БПЛА різних типів, а підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 3 пункти управління, 5 районів зосередження живої сили, 4 артилерійських підрозділи на вогневих позиціях, зенітно-ракетний комплекс, 5 станцій радіоелектронної боротьби, а також склад боєприпасів ворога. Загалом українські воїни ліквідували 520 російських окупантів, знищили 3 танки, 12 бойових броньованих машин, 13 артилерійських систем, 12 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 14 автомобілів та 3 одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!